Документальну виставу на основі особистих історій учасників російсько-української війни показали у Дніпрі. Проєкт «Голоси» – це результат театральної резиденції для бійців від благодійного фонду «Творча Криївка». Герої постановки – справжні учасники бойових дій і одна волонтерка. Люди з різних міст України – 7 чоловіків і 2 жінки. Їх відібрали на кастингах, із кожним працювала тренерка, актриса Тетяна Смірнова. Постійну підтримку надавали 3 психологи проєкту. Режисер Євген Степаненко – теж ветеран АТО. Таким чином, вистава і його історія також. Художнє втілення війни Євген знайшов в українському чоловічому танці «Аркан». Люди рухаються у колі, хтось із нього випадає тимчасово, а хтось назавжди, але коло продовжує існувати далі. Голоси вже почули у Львові та Івано-Франківську. У Дніпрі планували виступити обов'язково, але пізніше. Показ 22 вересня був дещо спонтанним. Обіцяють приїхати ще раз у листопаді в гастрольному сеті «Східною Україною». Автори зауважують, що проєкт у першу чергу є зверненням до людей цивільних, які погано уявляють собі війну або не знають її зовсім. Вільних місць у залі нема ніколи, їх займають десятки табличок з іменами загиблих бойових побратимів. Вони кожен із них уособлюють всіх нас, насправді. Дмитро Клугер уособлює тих людей, які були в полоні, і тих самих, які недавно звільнилися. Сашко Мітчик уособлює такого, знаєте, одеситів, прикордонників, які їхали закінчувати війну і потрапили раптом під жорсткі обстріли, і він учасник цього рейду знаменитого з 95-ї бригади. Скажімо, Андрій Лоза, він свободівець, який виходив проти сепаратистських рухів тоді, коли ще ніхто не навіть не чухався. Андрій Палацький, майдановець, який пішов у батальйон Кульчицького. Олеся Антонова, Айдар, медсестра, яка пройшла самі жорсткі запеклі бої 14-го року і зараз продовжує служити, мати 3 дітей. Катруся Бережна, волонтер, яка була і в штабі, як мобільна група «Сармат», і зараз продовжує боротися за цю справедливість в армії. Рома Гребенюк, який в 3 ротації відбув в Донецькому аеропорту, в самі такі жорсткі так само часи взимку, і зараз продовжує служити. Юра Григорів, який правосік, який там був мінометником, контужений, повернувся. Тобто у кожного з нас, знаєте, навколо нас такі люди живуть. І моя історія особиста, людина, яка була в штабі оборони Маріуполя, потім була в перших ротаціях, в першій добровільній мобільній шпиталі Перегова, потім займалися там в спеціальних операціях, співпрацювали з ними, то вже це моя історія, вона в них розчиняється. Була історія накануні прем'єри, вечері, готелі. Моя колега зустрілась з дівчинкою цивільною. І дівчинка розказала, що майбутня мобілізація, наступна, вона чесно вірила, що всіх в 14-му повбивало. Тому в 15-му була наступна мобілізація. І вона це щиро вірила. Тому коли їй сказали, що оцей воює з 14-го, та воює з 14-го, цей з 15-го, а ви що, живі? Другий шок був, коли їй розказали про те, що тут є люди з Луганська, з Донецька, вони воюють. І воюють або вдома десь, або воюють зараз в діючих частинах, в бойових частинах.